Дякуйте. Дякую, що ви прийшли. Так радісно бачити. Для мене повернутися у Мінськ, знайомі, незнайомі. Таке пару днів, що я тут, після 7 років, що мені не було, і 10 років, після того, як заіграв останній раз у Мінську. Треба вдома бувати частей, як писав класик. Дивіться, дуже канально для мене привести моїх сябров, моїх колег. У перший раз, упершиню у Мінську, Білорусь, і Крейга, і Сашу, і Санне. Саша і Крейга ми співпрацьовуємо вже кілька років запар. Ми записали пару цікавих проєктів, один з яких ми сьогодні будемо представляти трошки. Гой Френдс, друг Гой, музика Габреєва і сусідів один по одного. І інші проєкти для Єврейського університету з колекції Fortunov, з колекції виживших у Холокості. Ми тільки-тільки випустили. Вона виходить на пластинках і на CD, але безплатно можна її послухати на веб-сайті Єврейського університету Fortunov Video Archive, коли виходить на веб-сайт. Так що ми сьогодні заіграємо для вас з різних наших програм, всього тутті фрукції помаленьку, але з душою і з вдячністю родному городу.